Вітаю, це тема дня. Мене звати Дар'я Гірна. Говоримо сьогодні про виставку колекції картин родини Порошенків у музеї Гончара, куди вчора прийшли представники Державного бюро розслідувань. Слідчі ДБР мають сумніви щодо дотримання митного законодавства. Йдеться про ввезення Порошенком в Україну з-за кордону 43 картин всесвітньо відомих художників ще у 2012 році. Керівництво музею Гончара заявило, що представники бюро незаконно, без рішення суду, вторглися до музею і зламали вхідні двері. Отож, як вчора це відбувалося, давайте нагадаємо. Петро Порошенко не прийшов на допит до Держбюро розслідувань. Його викликали у справі про незаконне перевезення через кордон понад 40 картин. В цей час п'ятий президент відкрив виставку в музеї Гончара. На ній відвідувачі зможуть побачити саме ті картини, про які йдеться у повістці. Їх, за словами Порошенка, він почав збирати ще до того, як став президентом. Після того, як Петро Порошенко не прийшов на допит в Держбюро розслідувань, слідчі поїхали його шукати до музею Гончара у Києві. Сьогодні вони приїхали сюди, де була підготовка до виставки. Намагалися вручити повістки, кинути їх тут. Коли ми почали задавати їм питання, тобто я прибув як адвокат, і моє завдання було з'ясувати, по-перше, хто прийшов, на яких підставах. Як тільки пішла мова, покажіть посвідчення, не помашіть їх перед нами, а дайте переписати дані, дату, посаду, всі інші, всіх людей, які прийшли, вони щось почали дуже поспішати і втекли фактично. В самому ДБР цей інцидент прокоментували наступним чином. Давайте послухаємо. П'ятий президент України неодноразово повідомлявся про виклик на допит до Державного бюро розслідувань, але жодного разу так і не з'явився. Із засобів масової інформації Державному бюро розслідувань стало відомо, що він перебуває у музеї Івана Гончара. З метою вручення повідомлення про виклик на допит та проведення слідчих дій, слідчі ДБР вирушили до музею. Петро Порошенко, дізнавшись про можливий приїзд слідчих Державного бюро розслідувань, залишив свою дружину та покинув музей. Саме дружина Порошенка в якості родича свідка згідно вимог КПК і отримала повістки про виклик на чергові допити. Звертаємо увагу, що дії працівників ДБР проводились відповідно до Кримінального процесуального кодексу України. Потім ми покажемо ще кадри безпосередньо візиту представників ДБР до музею. А от історія відносин між Державним бюро розслідувань і Петром Порошенком доволі немаленька. Давайте нагадаємо, які ще справи відкрито цим відомством проти п'ятого президента України. 20 листопада 2019 року Державне бюро розслідувань оприлюднило перелік з 13 справ, у яких фігурує п'ятий президент України Петро Порошенко. Серед звинувачень – захоплення державної влади шляхом підробки документів, перехід українських кораблів через Керченську протоку, незаконний перетин кордону з особистою метою, незаконне затримання і переміщення Михайла Саакашвілі та Миколи Чауса, ухилення від сплати податків і незаконне заволодіння майном, а також втручання у діяльність судів. І у нас на зв'язку має бути Олексій Гончаренко, народний депутат фракції «Європейська солідарність», а також політолог Дмитро Литвин. Доброго вечора вам. Чи чуєте нас? Так, вітаю, чую. Пане Дмитре, бачимо вас. Отож, інцидент в музеї Гончара, на вашу думку, це є політичне переслідування, чи все-таки справді можна розглядати якісь порушення митного законодавства Порошенком в 2012 році? Знаєте, це цирк і з обох сторін. По-перше, щодо політичного переслідування. У нас так вже сталося, що ще з часів, там, мабуть, Лазаренка, всі політичні особи або там посадовці, які бігають від слідчих, кажуть, що це політичне переслідування. Це казали там і Лазаренко, і депутат навіть вбивця Лозинський, про нього таке теж казали. Тому, знаєте, яке тут може бути політичне переслідування? Я не розумію. У нас єдина зараз людина в Україні, Петро Порошенко, який бігає від допитів так, як не може собі дозволити жоден інший громадянин. От повіть собі, там же десятки, може, якісь допитів, викликів, все пропущено. Чому? Чому от у нього є такий привілей? Тому що він Порошенко? Я цього не розумію. Знаєте, це з одного боку. З іншого боку, я взагалі не зрозумів цю ситуацію з музеєм. От на мою думку, там жодної виставки або якоїсь такої осмисленої, знаєте, музейної діяльності за такі короткі строки в таких умовах організувати не можна було. Це там, мабуть, Петро Олексійович взяв картини, які були в нього вдома, та переніс до музею, щоб ДБР не пішло з обшуком до нього додому і нікому не показали, як там що виглядає, що можна знайти. Тому, знаєте, оце таке впевнене трюкачество з боку Порошенка, це його там якісь
ігри з ДБР, це поведінка ДБР, які не одразу пояснили взагалі, що їм треба в музеї. Оце все створює таку, знаєте, інформаційну бульбашку, яка з одного боку служена цирка, з іншого, не дивую навіть, тому що такі відносини Порошенка з ДБР вже там цілий рік. А взагалі от формат того, як ДБР прийшли до музею, от вже у нас пан Олексій з'явився на зв'язку. Пан Олексію, що можете ви сказати про вчорашній інцидент в музеї Гончара? На вашу думку, чи є тут ознаки політичного переслідування? І що можете сказати щодо слів вашого візаві Дмитра Литвина, щодо того, чому Порошенко, власне, бігає так від ДБР? Чому він не приходить на допит? Це неправда. Порошенко ходить на допити і неодноразово вже там був. Це просто неправда. Тепер щодо того, що було вчора. Це повна деградація української правоохоронної системи, яку ми спостерігали. Знаєте, це щось мені нагадувало бульдозерну виставку в Москві 1974 року, коли влада прислала на боротьбу з картинами бульдозери і полівальні машини. Влада Зеленського прислала спецназ ДБР, який мав би в ці хвилини боротися з тим, що гвалтують в відділках поліції людей, тому що це пряма підслідність ДБР, те, що в нас відбувається. А замість того вони прибігли, не зрозуміли, що робити з картинами. Я хочу вам всім нагадати, що спочатку казали, що Порошенко картини вивіз за кордон, потім тоді Порошенко і каже, ось, будь ласка, виставка в Києві, приходьте всі, подивіться на них. Тоді сказали, що Порошенко їх, значить, не сплатив мито, коли завозив. Там же на цій виставці документ із сплаченого мита. Тоді сказали, що Порошенко їх купив за якісь чорні гроші. Він показав, що сплатив їх до того, як став президентом, з власних рахунків, де всі оподатковані гроші. І тоді туди приїхав спецназ ДБР, такий ДБР-кут новітній. Це, вибачте, якась повна деградація, повне знущання. Я розумію, що 6 років тому, коли Порошенко був президентом, спецназ брав Слов'янська, а тепер спецназ бере штурмом музей. Пане Олексію, але в мене тут тоді ще одне питання. Виставку дуже швидко організували, якщо не помиляюсь, буквально за 3 дні в Державному музеї, де такі виставки, тим більше такого рівня, плануються задовго наперед. Як це, на вашу думку, можливо? Це треба тільки похвалити людей, сказати, що молодці, що зробили швидко. Я не знаю, що ще тут можна сказати. До речі, знаєте, є дуже цікавий документ, я його сьогодні виклав, 68-го року КДБ УРСР писало тоді, значить, що той самий Гончар, іменем якого називається цей музей, що він там збирає націоналістів і проводить українську буржуазну пропаганду націоналістичну. Як бачите, пройшло 50 років, а в нього є пламенні наслідники у вигляді нинішнього ДБР, Венедіктова і інших, які рухаються точно такими ж стопами. До речі, про організацію цієї виставки ми ще особисто спитаємо директора музею Гончара. Але, пане Дмитре, давайте нагадаємо нам і нашим глядачам, для чого створювався ДБР взагалі? Що це за такий орган і чим він мав би займатися? Дозвольте, я коротко прокоментую, що сказав колега. Він там порівняв те, що робило ДБР, з якимись взагалі дикими речами порівнюють. І його колеги кажуть, що навіть не було таких вже там посягань на культурні об'єкти, як було на цей музей. У мене просте питання. Чому у цей музей, у цей день міг зайти Петро Порошенко, Марина Порошенка, їх помічники, 3 групи телеканалів Порошенка, а не могли зайти, значить, представники ДБР. Що такого було в тому музеї, що не могли зайти тоді представники органу державної легітимної влади? Що там таке було? Це по-перше. По-друге, організувати виставку в державному музеї всупереч будь-яким виставковим планам, всупереч карантину, всупереч тому, що цей музей взагалі закритий на реконструкцію офіційно, можна лише або за гроші, або використовуючи якісь там неформальні зв'язки з директором цього музею. Тому у мене велике питання взагалі нашого – це імітувати якусь виставку, щоб просто там Порошенко побігав від ДБР, то розказувати про якісь посягання на культурні цінності. Вибачте, якщо туди мають вільний доступ всі, хто завгодно, хто подобається Порошенко, то я думаю, що могли абсолютно нормально туди зайти представники ДБР і подивитися, що там є. Щодо того, кому сплачували гроші, знаєте, давайте ми не будемо перетворювати телебачення на судове засідання. Не телебачення, не експерти, не депутати.
Ніхто не має вирішувати, що там, чи є там якась правда цих звинувачень, чи немає якоїсь правди цих звинувачень. Є процедури, розумієте? І мають бути ці процедури. А щодо вашого питання про ДБР, я хотів би нагадати, що саме в такому вигляді, саме за такими правилами і саме за такими от процедурами Петро Порошенко створював своїми руками ДБР. Це ж не Віктор Янукович створював ДБР, це ж не там від якоїсь попередньої влади досталося Порошенку Державне бюро розслідувань. Його створювали спеціально, щоб розслідувати там посадові злочини, які не відносяться до категорії корупційних. Бо корупційними злочинами займається НАБУ. Там простими злочинами не посадових осіб займається Національна поліція. Є конкретна ДБР, яке має працювати. Його таким створили. Якщо там, скажімо, мій колега про цьому ефіру Олексій Гончаренко не задоволений, як працює ДБР, або як воно створилося, або куди ходить спецназ ДБР, він може спитати про це в колеги свого по фракції Петра Порошенка. Чому зрозуміло, він створював? Зрозуміло. А можна я вас, Олексію, вам слава? Так, так. Дякую. Дякую. Ну дивіться, ось створили скальпель. Оцим скальпелем можна взяти і врятувати людину. Дати хірургу, він врятує людину. А можна дати бандиту, він людину заріже цим скальпелем. Ну про що ми взагалі кажемо? Причому тут яким чином було створено? ДБР створене. Вибачте, я вас не перебивав. Я вибачаюся, жодного разу це не перебив. Це абсурд, якщо, якщо ви не можете себе тримати в руках, це дуже сумно. Я можу почекати, поки ви виговоріться, потім продовжу. Пане Олексію, давайте по суті. По суті, будь ласка, слухаємо. По суті, я кажу по суті, що створений орган, який має боротися з посадовими злочинами в поліції, в органах правоохоронних і інших, замість цього там екіпірований цей спецназ на багато сотень тисяч гривень. Подивіться тільки, як вони були екіпіровані, ті хлопці, які приїхали боротися з картинами. І чим вони займаються? Що це підслідність ДБР? Які, про що ми взагалі кажемо? Наступне, колега там розповідає, чому тільки тих, кого пускає Порошенко. Це неправда. Зранку там були слідчі ДБР, які зайшли в приміщення музею, все подивились і поїхали. Це в них була друга серія вже після обіду, в них все почалося далі, бо вони якісь так, отримали вказівки. Так, а нащо було закривати двері, мені цікаво тоді? Ну так спитайте це директора музею. Зараз ось сказали, що він буде на зв'язку, так спитайте його. Так, так, пане Дмитре, але ви сказали, що от пускали і Порошенка, і всіх решта, крім представників ДБР. Я так розумію, за словами керівництва, не пускали, тому що не було рішення суду. Так, на... ось колега каже, що там теж ДБР було вранці. Знаєте, я взагалі здивувався, коли побачив, що мінімум там скільки 8 депутатів чинних від фракції Петра Порошенка, там якихось активістів, які його захищають, 3 телеканали. Чомусь у цей день вирішили позахищати закриті двері музею Івана Гончара. Ну, це, знаєте, такого не було ще навіть в Києві, щоб от прям така активність навколо якогось музею. Що там таке, знаєте? Ніхто ж не нападав на ці картини, насправді. І зрозуміло, що навіть якогось нападу на картини, в принципі, не могло бути. Це абсурд, розумієте? Чому цей цирк взагалі створили? Наше це туркачество? Наше це маніпуляції, що хтось нападав на картини, або згадувати там ще, господи, часи Щербіцького, знаєте? Ну, я так можу сказати, що от, не знаю, там мій колега Олексій Гончаренко обмалював там фрагмент стіни Берлінської, яка стоїть у Києві в Німеччині, з Німеччини привезла в 17-му році. Так що сказати, що він вандал? Ні, в нього була політична акція. І тут я розумію також, у Порошенка там і його колег була політична акція. Але нащо це підміняти якимись там історичними паралелями, які ну абсолютно абсурдні? Нащо це в котрий раз Порошенко не хоче навіть взяти повістку якусь? Він точно знає, що він має бути на допиті. Він точно знає, там всі це чули, господи. Так і, поясніть, ну, це що там просто робив спецназ такий постійний ДБР. Повтор якоїсь там дії між Порошенком та ДБР. Ну це смішно. Так може тоді просте запитання задати? А що там робив Давайте. Спецназ ДБР? А я звідки знаю, що він робив? У ДБР є певні процесуальні повноваження. Можливо, в рамках цих повноважень туди пішов після того, там я не знаю, щось побачив, дізнався. Щоб що? Це взагалі справи ДБР. Звідки я знаю? А щоб що туди пішли 8 депутатів фракції Порошенка? Щоб і що? 8 депутатів фракції Порошенка? 8 депутатів фракції Порошенка – це вільні люди, які йдуть куди хочуть. А спецназ ДБР – це люди, яких направляють, собі в музей це люди, яких направляють за наказом. Ну це смішно. Так? А це люди, яких направляють за наказом. І люди, які мають цю хвилину боротися зі злочинністю. Це трішки різні речі, мені здається. Може, так я питаю, з якою? Так в мене питання ну, я не просте. Знаю, з якою злочинністю вони там боролися? Давайте по черзі тільки, будь ласка. Чому взагалі, телебачення або депутати розбираються в цій справі з Петром Порошенком? Чи є там якісь порушення, чи немає? Чи була там декларація, чи не було декларації? Слухайте, якщо є звинувачення, мають бути якісь там процесуальні дії, логічні.
Якщо Петро Порошенко є щось сказати, ну давайте не будемо влаштовувати цирк, хай скаже, що в нього логічно, він може сказати. Не хоче сам, в нього є адвокати. Якщо є повістка, ну треба йти на допит, або там в якості свідка, або ще в якоїсь якості. У нас взагалі жодний громадянин України не може собі дозволити бігати рік від будь-якого правоохоронного органу. Тільки одна людина в країні, Петро Порошенко, користується цим привілеєм. Розумієте, це ну дикість. Дикість – це те, що ви кажете, тому що це просто не відповідає дійсності. Я особисто був разом з Порошенко, коли він йшов, наприклад, на той же самий допит ДБР. І був він там не одноразово. І тому не треба розповідати, що він кудись не ходить, якщо ви просто не володієте цією інформацією. Ходить і приходить, і йде на допити. І взагалі казати, що десь бігає Порошенко, він знаходиться в сесійній залі Верховної Ради. Від кого, хто і де бігає? Ну це абсурд якийсь, мені здається. Взагалі ставити питання сьогодні, дуже легко все це розповідати, ну звичайно. Тільки я хочу нагадати, що Порошенко сьогодні це є лідер опозиції, народний депутат і політик. Йому закидають сьогодні про історію про картини, яка взагалі не зрозуміла мені, а яке має відношення до ДБР, до політичної діяльності. Ну розслідуйте, хочете документи, так візьміть їх. Все було відкрито, нащо було цей штурмом брати музей. Вімкніть відео і подивіться, що там відбувалося, коли розкидували народних депутатів, журналістів. В чому? Господи. Що там було? Якась була таємниця? Пане Дмитре, ще до вас питання. Одразу додам. Наскільки зараз Державне бюро розслідувань є незалежним правоохоронним органом? І якщо не є залежним, то від кого? Це до кого питання? Це до вас, до пана Дмитра. Бог його знає, що, знаєте, ця постановка питання, чи є воно незалежним, чи немає, чи не воно там залежне. Я не дуже коректно отак ставити питання, тому що, знаєте, я ставлю питання саме так, адже ви сказали, що були порушення під час створення цього ДБР ще за часів Порошенка. Тому я саме так ставлю питання. Можна подивитися, як колеги там Петра Порошенка, мабуть, той же Олексій Гончаренко, ставилися до колишнього директора ДБР Романа Труби. Що вони про нього говорять? Розумієте? Я хочу просто нагадати, як створили це ДБР. Його створили так спеціально, щоб можна було політично його контролювати. Бо від початку у ДБР були шалені проблеми із можливістю там оперативної діяльності, були невідповідності у законодавстві, із фінансуванням, які там тому Роману Трубі довелося вирішувати. І, на мою думку, він їх вирішував через те, що ну політично там якось балансував між людьми у владі, між посадовими особами та там різними іншими там фігурами. Що було потім, ну складно сказати. Ми всі чули певні записи з голосом Романа Труби, як він працював. Там можна сказати, що це він чи не він. Це все має теж встановлювати слідство. До речі, цікаво, як воно там йде чи не йде. Але ми бачимо, що ДБР взагалі у нас, оскільки там воно існує не так вже довго, але тим не менше, не викликає ні в кого такої, знаєте, відношення, типу, ну, респектабельний правоохоронний орган. Це факт. Але з іншого боку, казати про те, що воно там залежне чи незалежне, я би хотів все ж оцінювати його за тим, чи законно воно працює, чи незаконно. У мене особисто підстав немає говорити, що там вони робили там під тим музеєм щось таке, як каже там, не знаю, як кажуть колеги от Гончаренка, що це нагадує їм захоплення Верховної Ради Криму. Ну це абсурдне порівняння, розумієте? Якщо там я робив таке порівняння вранці, коли я робив, чому не можуть вони зайти після обіду? Нащо закривати двері? Нащо провокувати якісь сутички? Нащо говорити, що там когось розкидували, якщо не розкидували, розумієте? Ну це от просто вже стільки цирку, абсурду, трюкачества в цій історії набралося, що я просто закликаю наших глядачів самостійно побачити, що відбувалося в той день під тим музеєм. Просто розібрати по відео, хто там відео, був, що вони робили, зараз його показати, як це виглядало. Так. У нас просто є відео. І Я хотів би ще, щоб не вигадували за мене мої слова. Я порівняв це з бульдозерною виставкою 74-го року. Але я не порівнював це з Верховною Радою Автономної Республіки Крим. Не треба розповідати. А відео, це було б дуже добре, якщо ви змогли показати, щоб люди дійсно змогли зробити свої висновки самі. Пане Олексію, от ще до вас питання. Власне, Сергій Лещенко, народний депутат 8-го скликання, сьогодні у своєму Фейсбук написав, що п'ятий президент отримав інформацію про майбутній обшук у нього в квартирі і зіграв на випередження, зробивши виставку картини музею Гончара. Як ви можете це прокоментувати? Ніяк. Тобто ця виставка, на думку Лещенка, відбувалась тільки, щоб власне зробити на цьому певний політичний піар.
для Порошенка? Дивіться, ну, перше, хотів би нагадати, що пан Ліщенко був народним депутатом від БПП в минулому скликанні. Але тепер, послідовним критиком Порошенка. Коли, да, ну, як сказати, коли він йшов в список, напевно, він не був критиком. Він обрався по списку від БПП в парламент України. А зараз він отримав посаду в наглядовій раді «Укрзалізниці» з зарплатою там 500 тисяч гривень на місяць. Ну і тепер він дуже полюбив владу, яка дала йому цю посаду. Ну це не його, хай буде совісті. Тепер щодо вашого конкретного запитання. Ну я думаю, що всі ми розуміємо, враховуючи, яку кількість абсурдних справ вже відкрили проти Порошенка, що і обшук, напевно, буде. І тому, що тепер кожен раз, наступного разу, що Порошенко буде ввозити особисті речі з дому, щоб, значить, якщо йому скажуть, що буде обшук, і мені здається, що це одне до одного не має відношення. Зрозуміла історія? Пройшла прес-конференція Зеленського. Він сказав, що будуть вироки Порошенко, і ще дзвіночки тільки для нього почались. До речі, це пряме втручання в діяльність правоохоронних органів. Ну, може, і Лещенка, і інші це не помічають, але це зрозуміло. Після того з'являється абсурдна справа про картини. І Порошенко виходить і каже, ви мене питаєте, що я вивіз картини? Ось вони, будь ласка, ось виставка. Ну, мені здається, що це є абсолютно коректна, гарна відповідь на ті питання, які поставлені були Порошенкові. Пане Олексію, але от коли створювалось ДБР, дуже багато було критики в ЗМІ, зокрема, два матеріали на «Українській правді», про те, що, ну, ЗМІ висловлювали побоювання, що голова ДБР буде дуже залежати, власне, від президента країни. Це було ще за часів Петра Порошенка. І, власне, дуже багато питань було щодо конкурсного відбору і так далі. Чи не можна назвати те, що зараз відбувається, ситуацією, коли Порошенко став фактично жертвою інституції, яку сам створив? Ну, з таким успіхом можна сказати, що президентом України зараз від президента Зеленського йдеться хвиля по переслідуванню Порошенка. Можна сказати, що Порошенко раніше сам був президентом. Так і що? Ну, є інституція, дивіться ще раз, інституція має займатися своїми відповідними важливими для суспільства речами. Я не дарма навів приклад зі скальпелем. Це абсолютно правильний приклад. Скальпель – це дуже добрий інструмент. Але якщо він потрапляє в руки злочинця, буде злочин, буде біда. Скальпель в цьому винний? Чи винний той, хто ним орудує? Мені здається, відповідь є зрозумілою. Пане Дмитре, чи є у вас рефлексії на те, що сказав пан Олексій Гончаренко? Знаєте, в нас взагалі, от якби країна була цивілізованою та справді наблизилася до західних стандартів, яких ми всі прагнемо, то у нас би це питання, воно б обговорювалося не стільки на телебаченні і не в якихось там бійках під музеями, воно би вирішилось у суді. Я хотів би нагадати, що Петро Порошенко свого часу, коли був президентом, провів судову реформу, якою дуже хвалився. А зараз, як ми можемо побачити, він дуже боїться, що якась справа дійде до суду, що доведеться в суді розбирати ці справи, що він боїться навіть знайти органу, який сам створював Державне бюро розслідувань, який казав, що воно буде там найгарнішим серед цих правоохоронних органів і таке інше. От розумієте, це карма просто. От якщо людина 5 років імітує реформи, то потім на шостому році, ну, може там побачити отаке, що він там проти себе має. Але, з іншого боку, я хочу все ж нагадати, що судити за ці всі справи просто з якогось там, знаєте, відео, з яких заяв адвокатів, з яких заяв політичних там друзів чи колег, тої чи іншої особи, ну, це дуже, знаєте, дивно. Ми маємо прикладів безліч, коли будь-яка людина, яка колись побула при владі, потім отримує там собі якісь там питання від правоохоронних органів і завжди каже, що це політичне переслідування. Ну, завжди. Ну, не буває жодного випадку, щоб цього не казали. Іноді ще там втрачають свідомість, чи імітують гіпертонічний криз та інфаркт у залі суду. Ну, не треба доводити от до кого цирку, розумієте? І от я дуже поважаю колегу, який там все порівнює там зі скальпелем цей ДБР. Але вибачте, якщо створив це Петро Порошенко, він розумів, як він створює, він розумів, якісь там гарантії незалежності мають бути. Якщо він це створював і усвідомлював, що він створює його залежним, то як він це? Це ж його відповідальність має бути політична. Якщо він створював його і тоді правду казав, що воно буде незалежним, ефективним і таке інше, ну не знаю, це ж системна історія, це ж не просто одна річ, якийсь скальпель, який можна взяти в руку і щось з ним робити. Це інституція, там багато людей, це вбудована політична система якось. Давайте просимо не буде займатися таким трюкачеством, давайте не будемо підставляти музеї, тому що я розумію директора цього
музею Івана Гончара, який просто не міг відмовити такій впливовій людині, щоб там під час карантину організувати таку імітацію виставки. Ну це ж не виставки, розумієте? Це є виставкові плани, є наукова робота в музеях. Просто люди захотіли, що отак от за кілька днів зробити там якісь там картини показати, щоб ДБР отримала якусь піар-подачу від Порошенка. Ну не треба доводити до цього державу, розумієте? Це навіть некрасиво просто, це абсурдно. І я би хотів, так, щоб це припинилося насправді. Пане Олексію, чи є вам що сказати? Ну, мені здається, що кожна притомна людина почула. Ще раз, в нас ДБР, який створений абсолютно для іншого. І що значить, його створив Порошенко? Її створювали законами України. І він має займатися, ну якщо спецназ, це ж люди, які виконують накази. Якщо б їм наказали зачистити відділок поліції, де гвалтують людей, вони б це зробили. А їм замість цього сказали йти штурмувати музей, вони пішли це зробили. Ну винні не вони, а винні ті, хто віддають відповідні накази, і в кого пріоритет. Це не боротьба зі злочинністю в державі, а переслідування будь-якою ціною опозиції, хоч би по якомусь такому абсурду, як ця історія з картинами. Вона ж абсолютно абсурдна. Їх ніхто не викрав, їх Порошенко не купив, коли був президентом. Вони не з українських музейних фондів, нічого. Ну людина до того, як стала президентом, купила картини. І що далі? Ну і хоче і робить їхню виставку в столиці своєї держави. Ну молодець. А в нас приїжджає на це спецназ. Ну далі можна ще сказати 500 тисяч слів, але всю канву я вам коротко розповів. І якщо хтось вважає цю канву нормальною, ну це його діло. А якщо хтось вважає, що це ненормально, ну тоді треба ставити питання, нащо цим займається влада. Пане Дмитре, я бачу, що ви не погоджувалися з чим. Ну просто це типово, розумієте? Коли там Лазаренко щось звинувачило, він казав, що це йому там помста від Кучми і абсурдні звинувачення. Ну от будь-яку людину візьміть, яка там була в політиці, і потім там не знаю, щось зацікавилося або її майном, або якимись діями. Він розказує от те саме, що це, знаєте, проста ситуація. Там є канва, політичний лідер, лідер опозиції, його переслідують. Я хочу нагадати, що у нас цих лідерів опозиції не тільки Петро Порошенко, розумієте, є ще там Юлія Тимошенко, є там ще ряд товаришів, які є там 20 років в політиці, і все оце тепер лідери опозиції, розумієте? Якщо запитати там, звідки мільйони, або запитати там, звідки якесь майно, ну скажуть, вибачте, це не питання, це там переслідування, да? Запитати, що там було з тарифами, що робили, з іншими якимись речами, що робили, скажуть, це теж політичне переслідування. Ну, розумієте, це просто от, мене гнітить, що вже 30 років в Україні незалежній, а ми обговорюємо от такі от трюкачості від політичних лідерів, знаєте, вони зачинили двері в музей чомусь там, і потім там депутати бросилися, кинулися ці двері захищати. Замість того, щоб просто нормально, цивілізовано одні люди зайшли, інші там пропустили, чи вийшли, чи що. Наше було створювати на рівному місці цю проблему. Тільки, щоб ми оце обговорювали, щоб був там піар, щоб поговорити про те, що влада не така, а Петро Порошенко такий. Ну, це просто навіть набридло вже, розумієте, це от бачите таке в політиці України. Пане Олексію, у нас залишається менше хвилини, тому дозволю вам резюмувати нашу першу частину розмови. Та все буде гаразд, ну що зробити? Ми звикли, подивіться, зняли депутатську недоторканність, одна єдина справа. Нашу колежанку по фракції «Солідарність європейська» Софія Федина, яка начебто загрожує Зеленському. Всі справи проти Порошенка за те, що він картини якісь, чи то вивіз, чи то ввіз. Ну і це абсурд. Чи він кораблі відправив українські через українську Керченську протоку. Це і є політичне переслідування, як воно є. Якщо є серйозні факти корупції, злочинів, надайте їх, будь ласка. І буде абсолютно інша оцінка суспільством. А так це все дешевий і дуже сумний спектакль, який демонструє повну деградацію влади і правоохоронної системи. Дякую вам за участь у нашій програмі. Я нагадаю, це був Олексій Гончаренко, народний депутат фракції «Європейська солідарність», а також Дмитро Литвин, політолог. За мить ми продовжимо нашу тему. Сподіваємось, поспілкуємось безпосередньо з директором музею Гончара, а також Володимир В'ятрович і Гео Лерос, представник фракції «Слуга народу», мають приєднатися до нашого ефіру, тому залишайтеся з нами, буде цікаво. Ми повертаємось до студії «Теми дня». Продовжуємо говорити про вчорашній візит представників ДБР в музей Гончара у Києві. І маємо також заяву Міжнародної ради музеїв щодо вчорашнього інциденту. Давайте послухаємо її.
Подібні дії працівників ДБР підважують принцип верховенства права та підривають суспільну довіру. Музей є публічним простором, місцем зберігання спільної спадщини і діалогу. Вони очікують від правоохоронних органів захисту і підтримки, а не агресії і насильства на межі актів вандалізму. Вимагаємо від керівництва ДБР принести вибачення Петру Гончару і провести службове розслідування даного інциденту. У нас є також декілька відгуків про цей інцидент з соціальних мереж, зокрема з Фейсбуку. Давайте послухаємо, про що говорили окремі користувачі. Взяти штурмом музей – це круто. Хлопці вже в кітелях крутять дірки для орденів. Десь у якійсь країні штурмом музею став би кінцем кар'єри для високопоставлених чинів. А у нас дійсно нагородять. І хтось мені скаже, що це не чергова серія серіалу «Покошмарити Пороха». А ще мені скажуть: «О, Порохобот, кого ти виліз захищати? Я гадство зараз виліз захищати здоровий глузд». Замість того, щоб вибачитись і закрити сфабриковану за вказівкою Офісу президента справу, ДБР прислало спецназ, щоб штурмувати музей скульптора Івана Гончара, де виставлено експозицію. Це все свідчить про продовження і посилення політичних репресій з боку влади, яка продемонструвала повну неспроможність вирішувати проблеми, що стоять перед країною, і не виконала фактично жодної зі своїх передвиборчих обіцянок. Зеленський не президент, ганчірка. Країною керують Ахметов, Коломойський, Аваков, Портнов і інші мародери. Сьогоднішній напад так званого ДБР на музей Івана Гончара – це вже істерика антиукраїнських нікчем. У нас на зв'язку Петро Гончар, генеральний директор музею Івана Гончара. Доброго вечора, пане Петре. Я знаю, що ви написали заяву в поліцію щодо дій ДБР під час вчорашнього візиту. Власне, в нас в ефірі щойно буквально політолог Дмитро Литвин цікавився, чому працівники музею вчора не пустили представників ДБР. Чому вчора не пустили? Так. Тому що не було підстав. Тобто вони не пред'явили підстав, для чого їх пустити. Було усно сказано, що вони мають право відкривати приміщення, де громадське приміщення. Зрозуміло. Але в мене є обов'язок перед державою – це зберігати музейний український музейний фонд. От, і мене яким чином мені треба було якось або рішення суду. От, а тим більше, що колекція, яку ми взяли для створення виставки, от, це колекція приватна, і без їх дозволу я не міг відкрити і показувати цю колекцію. Пане Петре, я зрозуміла вашу відповідь. Власне, дуже багато хто в мережі цікавився, чому ви погодилися провести цю виставку, зокрема, в такий короткий строк. Як взагалі відбувалися ваші переговори з Порошенком щодо цього? Я от вас питаю, вам це цікаво? Звісно, нам це дуже цікаво. Я мені запропонували, Боже, я думаю, ну це ж так цікаво для громадян України подивитися цю колекцію. І моментально прийняв рішення, буквально сьогодні сказали, завтра одну ніч подумав і погодився, тому що це дуже цікаво. Ну, це основний аргумент. Тому що, ну, по-перше, було перелічено колекцію, що перелічено авторів, художників. Це художники світової слави. А як швидко вдалося організувати цю виставку? Ну, буквально за 2 дні. От також виникає питання, оскільки я знаю, що в музеїв є план виставок. В нас ситуація, в нас вже затопило. Ми повинно діюча виставка, то експозиція на ремонті. В нас був один єдиний зал, де й теж має бути ремонт. І ми чекаємо місяць за місяцем, коли буде затверджений цей проект. От, і ми робили експромт виставок постійно. А тим більше, коли коронавірус, ми навіть я теж думав, яку виставку зробити, щоб це було цікаво і не на великий термін. От, щоб не тягати експонати свої. От, краще тягати з приватних колекцій. Це жарт такий. Зрозуміло. Але, і тут, просто небо посилало нам
таку пропозицію. Ми зраділи. Так, пане Петре, от ви згадали, що дуже цікава вам була виставка. Я нагадаю, що там в виставці були картини Тропініна, Хвильнюка, Айвазовського, для тих, хто в темі мистецтва. Але тут питання таке було в соцмережах, зокрема, що частина з цих картин російських художників, зокрема, там є картини російського художника Іллі Глазунова, який, зокрема, малював славнозвісну картину «Вічна Росія», на якій домінують, власне, оця руський мір, оця пропаганда. Наскільки цінність цієї виставки для музею Гончара саме, який асоціюється з національно-визвольним рухом? Да, асоціюється. Ну, по-перше, презентація була не виставки. Презентація була приватної колекції родини Порошенки. Виставку ми будемо презентувати, коли ми її створимо. Вона буде створена на базі його колекції, але це не значить, що там буде Глазунов. Тобто він показав те, що він має, він формував цю колекцію, ця історія, це сформовано давно, його смаки формувалися, політичні бачення і так далі, я думаю, що це в кожного з нас. Я зараз, до речі, з колекції своїх, які я 10 років зібрав там експонатів, я б сьогодні, мабуть, їх і не взяв. От. Тобто це ж рух свідомості. Зрозуміло. Пане Петре, ще до вас питання. Бо насправді дуже цікаво, просто у нас дуже обмаль часу. Чи немає у вас відчуття, що от музей використали для політичного піару? Багато людей про це говорять зараз, зокрема, в експертному середовищі. Ну, я вам скажу, в нас історія музею Івана Гончара. Чогось за нами цей шлейф тягнеться, ще життя Івана Макаровича. Іван Макарович збирав колекцію не просто як музей свій, створити музей колекціонерства. Це була мета показати українцям, хто вони. Тобто це був засіб. І ця боротьба політична навколо його музею ще тягнеться з 60-х років. Мабуть, така наша доля. От, чи ми притягуємо? Мені б не хотілося, я б дуже б хотів бути далекий від політичної боротьби, але лишитися борцем за нашу державу, за нашу культуру. І якщо ця виставка активізує ці процеси, хай буде так. Чи означає ваша співпраця з Петром Порошенком вашу прихильність до нього як до політика? Так, я прихильник Петра Порошенка. Я зрозуміла. Дуже вам дякую. Це був Петро Гончар, генеральний директор музею Івана Гончара в місті Києві, власне, про який ми сьогодні говоримо. Ну, а до нас приєднується народний депутат фракції «Слуга народу» Гео Лерус та народний депутат від «Європейської солідарності» Володимир Вітрович. Доброго вечора вам, панове. Отож, кожен з вас так чи інакше тісно був пов'язаний з українською культурою і не сумніваюся, що у вас був досвід організації зокрема, і виставок. Наскільки складно державному музею зробити в такий короткий термін виставку? І наскільки це взагалі правильно, що політик може використовувати державний музей для того, щоб показати свою колекцію? Пане Володимире. У мене не було ніяких проблем з організацією виставок з паном Петром Гончаром. Він завжди йшов на зустріч. Серйозні масштабні виставки готувалися більш тривалий період, якісь більш оперативні виставки ми могли готувати за коротший час. Більших виставок, які ми робили в музеї Гончара, можна сказати, виставки присвячені якраз річницям Євромайдану, Революції Гідності. Остання з великих виставок, яку ми робили, була присвячена якраз радянському минулому і удосвідченню радянського минулого. Я хочу просто знову подякувати пану Петру, який дуже люб'язно завжди на зустрічі в організації різного роду виставок. Що стосується цієї конкретної виставки, очевидно, що тут мова йшла про Петра Порошенка не як про політика, а про Петра Порошенка як людину, яка має певну колекцію мистецтва, що могла бути цікавою для музею. І я не бачу в цьому нічого такого, що мало викликати осуд, окрім дії Державного бюро розслідувань, які абсолютно компрометують цю новостворену структуру, які показують, що вона абсолютно, на жаль, перетворилася в ручний інструмент для політичних репресій.
Пане Гео, вам слово. От наскільки етично, коли політичний капітал використовують для того, щоб проводити такого роду виставки, на вашу думку? Ну, ви должны понимать, добрый вечер, кстати. Вы должны понимать, что если бы у нас существовал музей современного искусства или музей частных коллекций, подобные вопросы точно бы не возникали. Что касается данной выставки и того, как Петр Порошенко предоставил свои работы в музей Гончара, вы должны понимать, что очень большое количество частных коллекций есть у нас в стране. Это безумное количество работ, которые просто находятся в частных руках, и никто никуда их не выставляет, потому что нет определенной площадки, куда это можно было бы предоставить эти работы, чтобы люди ими любовались. Это, собственно, одна из моих целей была, когда я пошел в политику, это создание условий для того, чтобы эти работы люди могли предоставлять в музее, и массы могли ими наслаждаться. И точно так же это увеличило бы туристический поток в нашей стране. Пане Володимире, отож, як ви можете, що можете сказати взагалі про вчорашні дії ДБР? І чи будуть народні депутати якось переглядати кадрові призначення в парламенті, в керівництві ДБР, зокрема? Ну, я дуже радий, що ми переходимо зараз до оцінки дій ДБР, тому що мені здається, що це саме те, що має в першу чергу обговорюватися. І спроба, знаєте, зараз в інформаційному полі перевести дискусію на предмет того, чи правильно робив музей, що взагалі робив цю виставку, чи правильно, що там були якісь російські художники, вона відволікає від головного, від абсолютно неправочинних дій державної структури, яким є Державне бюро розслідувань, яке вривається, ламаючи двері в музей, не маючи для цього жодних якихось рішень суду, абсолютно руйнує роботу музею, фактично не дає можливості роботи для його адміністрації, і більш того, пішло навіть далі, намагаючись завадити депутатам, які мають можливість згідно свого статусу про закон про народних депутатів зайти в музей, їх не пустили тоді, аж до того, що дійшло до якоїсь шарпанини, яка зачепила, зокрема, і журналістів. І через це ми будемо звертатися, зокрема, і підготували листа до керівництва Верховної Ради України щодо цього брутального порушення закону про статус народних депутатів. Так, ми будемо, звичайно, звертатися і до керівництва ДБР з вимогою пояснити, що саме робилося в цими співробітниками, зокрема цим добре обладнаним спецназом, які завдання перед ним ставилися. Це пояснення, яке ми отримали сьогодні від офіційної речниці ДБР, воно радше додає якихось додаткових питань замість того, щоб пояснювати, що саме робилося. Проте нібито таким чином намагалися вручити повістку Петру Порошенку, попри те, що всі розуміли і знали, і зразу було сказано, що Петра Порошенка вже на той момент в музеї немає. Ну, знаєте, це абсолютно дивне пояснення. Загалом, знаєте, в мене особисті якісь є неприємні моменти спілкування з ДБР, які дають всі підстави мені говорити, що це, на жаль, орган, який не намагається діяти в рамках чинного законодавства, а орган, який намагається використати, зокрема, президент України для залякування опозиції. Тому що серед тих, ким зараз займається ДБР, це мої колеги Софія Федина, це Петро Порошенко, щодо якого ще одну справу, бачите, хотіли придумати з приводу картин, це Тетяна Чорновол, це я безпосередньо кілька тижнів тому звертався на допит в ДБР, за результатами якого мені здавалося, що справа вже мала бути закрита, тому що нібито все відбулося нормально, і слідчі подякували за з'ясування моментів, але за результатом через кілька годин після цього вийшло повідомлення від Державного бюро розслідувань про те, що Петрович нібито не надав потрібної інформації, покликавшись про те, що щось забув. Що було є відвертою брехнею. Пане Гео, як вам формат вчорашнього візиту ДБР зі спецназом в музей Гончара? Чи бачили ви там, можливо, якісь порушення процесуальні? Що привернуло вашу увагу? Ну, що стосується якихось нарушень, я уверен, коллеги по парламенту, они обратятся в нужные структуры, им дадут абсолютно четкий ответ. Что касается того, почему это происходит, вы должны понимать, что Ирина Венедиктова на лжи зашла на должность генерального прокурора. Она обещала, что даст подозрение Порошенко за коррупцию.
И судя по тому, что у нее не получается это сделать, она решила за соломинку хвататься, там, за картины или еще за что-то. Но тогда, получается, зачем было обещать и декларировать это публично? Получается, Ирина Венедиктова, она на лжи зашла на эту должность. И сейчас выкручивается из этой ситуации, как может. Тобто ви вважаєте, що це ви натякаєте на те, що це політично вмотивована справа? Смотрите, були предвиборні лозунги, коли звучали о том, що Порошенко корупціонер. Я не являюсь приверженником політики Порошенка или его каких-то действий. Но если мы декларируем о том, что человек коррупционер, он обогащался на войне, то нужно, собственно, это доказать и за это ему вручить подозрение, а не цепляться к картинам, к машинам или еще к чему-то. Я лишь об этом говорю. Чи будуть у вашій фракції обговорювати цей кейс, зокрема, щодо незаангажованості керівництва ДБР? І робитися якісь кадрові висновки з цього? Ну, я свое личное заявление уже сделал о том, что ДБР является заангажированным органом, такое же, как и Генеральная прокуратура, такое же, как и СБУ Украины. И оно в ручном режиме управляется офисом президента, в частности, Андреем Ермаком, который в телефонном режиме набирает эти структуры и решает, как, кому, куда должны открываться дела. Я на своей шкуре это ощутил, как вы помните, дела, связанные с пленками Ермака. Поэтому в искреннюю какое-то объективное расследование структур офиса Генеральной прокуратуры, ДБР и СБУ я слабо верю. Ну а как много депутатов фракции «Слуги народу» разделяют вашу думку сейчас? Приблизно хотя бы. Ну, я вам напомню голосование, которое происходило на прошлой неделе, когда отбирались кандидаты на конкурсную комиссию по ДБР. Вы увидели отличный результат, как мои коллеги к этому относятся. «Слуга народа» дала всего лишь 163 голоса. Пане Володимире, от про реформування музейної сфери в Україні взагалі в умовах децентралізації мова йде ще від уряду, в якому працював Нищук міністром культури. Що зараз взагалі з реформою музейною? Чи вона зупинилася і чому? І з чим це пов'язано? У нас культура зупинилася, тому що, бачите, президент не може знайти кандидата на пост міністра культури, попри те, що це абсолютно не є президентською компетенцією призначати міністрів культури. Для цього є уряд, для цього є, власне, парламент. На жаль, як на мене, говорити про якесь завершення цих важливих реформ галузі культури, які були започатковані після Майдану, зокрема, і міністром Нищуком, не доводиться, тому що культура зараз для теперішньої влади є на останньому місці. Це, як правило, проявилося в питаннях перегляду бюджету, коли намагалися знайти якісь додаткові кошти для боротьби з пандемією, і робили це за кошт, в першу чергу, галузі культури, окремі програми якої скорочені на 50%, 70%, 80% І, як на мене, це свідчить, що для теперішньої влади культура є абсолютно неважливою і нецікавою. Через це сподіватися, що щось важливе, зокрема, в музейній галузі буде завершено, дуже важко. Але, ну, я вважаю, що у нас досить сильний і цікавий комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики, де ми працюємо, власне, з колегою. І ми будемо намагатися ініціювати різного роду законодавчі ініціативи. Вже частину з них ініціювали, зокрема, по підтримці культурних креативних індустрій, культури в епоху, власне, цієї пандемії. Але, на жаль, цього недостатньо, тому що ми маємо абсолютно порожнечу в культурній політиці в контексті виконавчої влади. Тобто вже третій місяць немає міністра культури, вже третій місяць, по суті, це міністерство не може нормально працювати. Якщо додати до того, що там ще відбувається велика реформа, пов'язана з тим, що ліквідується Міністерство культури і інформаційної політики, яке було створено попереднім прем'єр-міністром Гончаруком, створюється нове Міністерство культури, і це робиться ще й без керівника Міністерства культури, то, ну, фактично, з бюрократичної точки зору, Міністерство паралізоване і не може бути жодним інструментом для реалізації культурної політики в Україні. Пане Гео, чи ви погоджуєтеся з цим? От, зокрема, Володимир Зеленський каже, що не може знайти кандидата на міністра культури. Чи все насправді так погано в кадрах в культурній сфері в Україні, на вашу думку? Ну, я не исключаю тот факт, что, возможно, брат Ермака ищет эту кандидатуру и собеседует.
А если говорить серьезно, то относительно этой ситуации, выполнивать обовязки министра культуры сейчас, который является Светлана Фоменко, на мой личный взгляд, это довольно-таки компетентный человек, который может быть министром культуры. Что касается каких-то инициатив, как мой коллега Владимир прекрасно знает о том, что я являюсь инициатором законопроекта, согласно которому я хотел полностью отменить любые пошлины на ввоз объектов искусства в нашу страну. Это, собственно, должно стимулировать любых коллекционеров, меценатов привозить сюда в больших масштабах объекты искусства. Тем самым это будет точно так же отправляться в музеи, в галереи. А між іншим, от ми вже сьогодні зачепили оце обурення частини людей щодо того, що от політик використовує державний музей, щоб показати свою приватну колекцію картин. Як це взагалі в західній практиці, і що можливо в музейній сфері в Україні потрібно зробити, щоб не було такого здивування? Так, пане Володимире, вам слово. Я думаю, це краще якраз мій колега зможе відповісти, який більш компетентний в питаннях організації виставок. Мені здається, що навпаки, нам треба якимось чином вдосконалювати законодавство, яке б могло посприяти тому, щоб ці унікальні колекції, які часто є в українських приватних колекціонерів, врешті-решт можна було показати для громадськості. Пане Гео, вам слово щодо цього. Вы должны понимать, что в целом искусство оно не требует никакого объяснения. Не стоит разделять искусство как объекты, которые находятся в частных руках, в руках политика или в руках олигархов или кого-то. Это уже есть у кого-то в руках. И наша задача парламента сделать все возможное для того, чтобы владельцы этих коллекций могли без проблем предоставлять в частный музей, в государственный музей, чтобы максимальное количество людей могло лицезреть эти работы. Вот это задача парламента – создать максимальные условия законодательные. Чи потрібно позбавити, була ідея позбавити музеїв державного фінансування, в принципі, на вашу думку, пане Гео? А согласно чему должно оно лишаться государственного финансирования? Ну, власне, от була ідея, зокрема, Ірини Подоляк, яка працювала в Міністерстві культури, щоб прибрати державне фінансування і створити, власне, конкуренцію і заохочувати меценатів інвестувати в окремі. Я боюсь, що для якщо б був створений наблюдальний совет каждой галереи, каждого музея, наблюдательный совет, который состоит из меценатов, из людей, которые обладают капиталом для того, чтобы дофинансировать эти музеи и галереи, тогда я ничего плохого в том, чтобы отказаться от государственного финансирования, не вижу. Но пока такие наблюдательные советы не созданы, тяжело сказать, за счет чего они будут выплачивать зарплаты, за счет чего они будут существовать. Поэтому сначала нужно создать альтернативу фінансову, після цього вже відмовлятися від державного фінансування. Пане Володимире, ви хотіли сказати щодо цього? Я не вірю в таку можливість тепер. Більш того, вважаю такі ініціативи зараз, в теперішній ситуації, вкрай небезпечними, тому що вони означатимуть смерть абсолютної більшості українських музеїв, які не зможуть просто утримати себе. Більш того, на перспективу навіть, я переконаний, що все одно повинна бути якась частина музеїв, які будуть утримуватися за кошти держави. Це музеї, які, можливо, не матимуть можливості на те, щоб конкурувати з іншими музеями, щоб утримувати самостійно самі себе, але тим не менше вони містять певні колекції, які важливими для держави. Через це відмовлятися від повній мірі від ідеї державного фінансування музеїв, я вважаю, це абсолютно неправильно. Я бы еще хотел со своей стороны добавить, если бы у нас был принят или существовал закон о меценатстве, это позволило бы в большом количестве привлекать инвестиции в государственные музеи. Пока этого закона нету, к сожалению, вот такие государственные институции вынуждены дотироваться за счет бюджета. Дуже вам дякую за цікаву розмову. От з одного кейсу вийшли на таку глобальне для України питання. Я нагадаю, що це був Гео Лерус, народний депутат фракції «Слуга народу», а також Володимир В'ятрович, народний депутат фракції «Європейська солідарність». Спілкувалися про музейну реформу, але почали з випадку візиту вчорашнього ДБР до музею Гончара.
Будемо стежити за цією історією. Залишайтеся з Суспільним, читайте наш сайт Суспільне медіа. Нагадаю, з вами була Дарія Гірна. Це була тема дня. І до зустрічі завтра в прямому ефірі. Гарного вам вечора.